Справжнє свято і для дітей, і для дорослих відбулось у Тернополі на об'їзній 23. Honda вперше проводила у нашому місті такий масштабний сімейний день. Розваг не бракувало. Малеча брала участь у численних конкурсах, захоплено слідкували за велотрюками і дорослі, і діти, а впродовж дня для всіх охочих тривали тест-драйви нових моделей Honda. Тут затримувались надовго, тому і від початку, і до кінця свята можна було безкоштовно підкріпитись. Для Honda Україна дуже важливо мати добрі стосунки зі своїми клієнтами, спілкуватись з ними постійно. І сьогоднішнє свято Honda Family Day – це підтримка тернопільського дилера, який дуже намагається надати якнайбільше інформації про якісний продукт, який виробляє компанія Honda. Свято подобалось і дітям, і їх батькам. Власне, чим подобається? Конкурси всякі. У нас була спочатку Honda Civic, потім Honda Accord, зараз дружини Honda Jazz. Відповідно, є можливість тест-драйви зробити на марках автомобілів, яких немає на тест-драйві в салоні в Тернополі. У Тернополі презентували весь модельний ряд Honda. Оновлений CR-V, абсолютно новий Honda Accord, оновлений Honda Cross Tour. Всі ці автомобілі зараз ми презентуємо. А свято не дарма сімейне. Honda виробляє автомобілі, з яких можна обрати той, що абсолютно відповідатиме потребам сім'ї. І головне, що ці автомобілі безпечні і надійні. Машини супер. Супер машини. Я вважаю, що це найкраща модель японська.